Доброго дня! Продовжуємо сьогодні тему перетворення графіків. Візьмемо тепер перетворення, коли ми домножаємо x на коефіцієнт який-небудь. І нехай це буде більше строго нуля для початку. Тоді графік функції y дорівнює фід k k більше 0, можна отримати, замінивши кожну точку графіка функції y дорівнює від x, які нам відомо вважається, на точку з тією самою ординатою і абсцисою, поділеною на k. Тобто. Візьмемо y дорівнює корінь з x графік. І побудуємо y дорівнює корінь 3х. Нам треба замінити на ті самі ординати, а абсцису поділити на 3 в даному випадку. І отримаємо графік y дорівнює корінь з 3x. Тепер побудуємо графік y дорівнює корінь з x розділити на 3. Тобто нам треба залишити незмінними ординати, а кожну абсису треба поділити на 1 третю. Бачите, при діленні на третього вони ніби множаться на 3, тому отримуємо отримаємо один, 1 замість 1, замість двійки 6 і так далі. І отримуємо новий графік. Тобто, можемо сказати, що графік функції y дорівнює f від kx отримано з графіка функції y f від x у результаті стиску в k разів тепер до осі ординат на відміну від нового року, якщо k більше 1, або в результаті стиску в 1 поділити на k разів. Від осі ординат, якщо k від 0 до 1. Тепер ми хочемо розглянути, якщо у нас є k буде від'ємне. Для початку розглянемо мінус 1, тобто функцію y дорівнює f від мінус x. Якщо точка x0 y0 належить графіку функції y дорівнює f від x, то зрозуміло, що мінус x0 y0 належить графіку функції y дорівнює f від мінус x. Тоді ми можемо сказати, що графік функції y дорівнює f від мінус x. Можна отримати, симетрично відобразивши графік функції y дорівнює фід x відносно осі ординат. Наприклад, y дорівнює корінь з мінус х. Беремо графік і робимо симетрію відносно осі ординат. Тобто, була одиничка абсиса, стала мінус 1, була двічка, стала мінус двічка. А ордината залишається та сама. І отримуємо новий графік. Y дорівнює корінь з мінус 3х. Тут у нас буде поступові дій. І дорівнює корінь з x ми візьмемо спочатку, і спочатку домножимо на мінус 1. Тобто зробимо симетрію, як ми минулого раз робили. Тепер нам залишилося, ще домножити на трійку. Якщо ми пам'ятаємо, то трійка це стиск до осі ординат. І ми припідняли. Тепер спробуємо в іншому порядку ці дії зробити. Ми взяли спочатку також y дорівнює корінь з x, але зробимо спочатку домноження на 3. Тобто ми стиснемо з цього боку і зробимо симетрію, домноживши на мінус одиничку, як бачите, виходить той самий графік. Тобто неважливо, чи спочатку домножати на k більше одинички, а потім мінус, чи спочатку мінус, а потім домножати на k більше одинички. Розглянемо тепер випадок з модулем. y дорівнює f від модуль x за означенням модуля числа це f від x, якщо x більше дорівнює 0, і f від мінус x, якщо x менше 0. Тобто для xів, які більше нуля, графік функції f від модуль x буде співпадати з графіком функції f від x. А якщо x менше нуля, то буде співпадати з графіком f від мінус x. Тобто для побудови нам треба побудувати спочатку графік f від x тільки для абсцис більше нуля, потім побудувати графік f від мінус x для абсцис менше нуля, і об'єднати ці два графіки. Те ж саме написано тут. Або можна так перефразувати, завдяки минулому нашому прикладу, коли ми побудували f від мінус x. Можемо сказати, що будуємо графік функції y f від x для x більше дорівнює 0, і відобразити його симетрично відносно усі ординат. Так ми побудуємо f від мінус x для x менше 0. Тобто, нехай у нас є ось така от парабола, це буде y дорівнює f від x. І ми побудуємо y дорівнює f від модуль x. Для цього беремо її, але пунктиром. Тобто не потрібна нам частина c для іксів менше 0, оскільки нас цікавить тільки абсциси більше 0. І робимо його симетрію. Отримаємо з таку от буквочку W. Тепер, якщо модуль вішається на функцію, тобто y дорівнює модуль від F від x. За означенням того ж модулю F від X, якщо F від X більше рівня 0, і мінус F від X, якщо F від X менше 0. За аналогічними розміркованнями отримаємо, що нам треба спочатку побудувати частину графіка y F від x, розміщено вище від осі абсцис і залишити її незмінною. Ну, вищий абсцис – це відповідає f'x більше до рівня 0. І тепер частину графіка y дорівнює фідкс розміщено нижче від осі абсцис, оскільки ми ставимо мінус фідх, то це симетично відобразити відносно осі абсцис. Наприклад, візьмемо ту саму параболу і побудуємо її модуль f'x. Взяли і залишили незмінну вищі осі абсцис, тобто ординати додатні f від x більше до рівня 0. А ту частину, яка пунктиром, яка де f від x менше 0, ми симетрично відобразили, отримавши таким чином мінус fідx. І об'єднання, тобто те, що тут не пунктиром, це і буде шука, шуканий графік. Пару прикладів. Нехай у нас є ось така функція y від fідx. Підсумуємо всі наші дії, які ми за ці два уроки вивчили. Y рівня f від x плюс 2. Тобто додаємо додатнє число до е, аргументу. Таким чином ми маємо сунути вліво на 2, оскільки а дорівнює 2. Ось ми це і робимо. Тепер візьмемо y дорівняння мінус 1. Тут ми віднімаємо число від функції. Тобто це сув вниз або вгору, в даному випадку вниз, оскільки число, яке ми додаємо від'ємне. І по модулю дорівнює 1, тому сув треба зробити на одиничку вниз. Y дорівнює 2 ефіx. Домножаємо функцію на коефіцієнт 2. Тоді ми маємо зробити розтяг від осі абсцис, Замінивши кожну точку на ординату на таку абсцису, але ординату в два рази більше. Ось такий, як бачите, нулі функції не змінюються при таких е, діях, коли ми домножаємо функцію на число, ми не змінюємо нулі функції, вони залишаються на тому ж місці. Y дорівнює f від мінус x розділити на 2. Тут дві дії буде. Спершу ми робимо розтяг від осі ординат, оскільки в нас е, k дорівнює 1 і тобто від 0 до одинички. І отримаємо такий графік. І треба доносити на мінус. Тобто, зробити симетрію відносно осі ординат. Ось цей чорний графік, і буде шуканим. В цьому випадку, як ви бачите, у нас не змінюється перетин з вісю ОІ. І ще два приклади: y дорівнює f від модулі x. Ми беремо те, що було справа, тобто для додатніх абсцис, і залишаємо його незмінним. А злівому добудовуємо таке ж робимо симетрію і отримуємо шуканий графік. Коли ми будуємо Y дорівнює модулі FDX, ми залишаємо незмінними те, що було вище за вісь абсис. А те, що було нижче, ми симметрично відображаємо. На сьогодні все. Дякую за увагу!